На роботу за рубіж. Українці шукають підробіток за кордоном. На першому місці – Росія. Друге впевнено тримає Польща. Там більше платять, безкоштовно селять. І нерідко роботу можна поєднати з відпочинком. Ким працювати та за скільки – дивіться далі в сюжеті. Шукати роботу за кордоном Христину і її нареченого надихнула мрія про велике весілля. Пара зібрала документи і вирушила до Польщі. Ми збирали стиральні машинки і холодильники. Тобто мілка зборка, поклейка. Там не складна робота, тобто, ну, як би тяжело тільки стояти по 12 годин. Щомісяця їм платили від 600 до 700 доларів. Сума залежить від позаурочної роботи. Це середня зарплата некваліфікованих працівників у Польщі, кажуть в агентстві з працевлаштування. Фахівці отримують більше. Найвисока оплачуваність зараз – це сварщики, строїтельні спеціалісти і водителі-дальнобойщики. У дальнобойщиків доходить до 2000 євро в місяць зарплата. Строїтелі – десь у 1000 до 1500 в місяць виходять. І добре, що отримують швеї. Мені порядка 1000 в місяць. У фірмі з працевлаштування відзначають, що українців охочі приймають в Польщі, Болгарії та Чехії. Найбільш затребувані професії – заводські різнороби, будівельники, офіціанти, покоївки. У Німеччині знайдуть роботу лікарі. В Іспанію можна їхати на сезонні роботи. Танцюристи, аніматори і співаки відправляються здебільшого в Азію. Найкращі вакансії дістаються тим, хто знає мову. Я говорю, пані, перепрошую, я не розумію, а потім вони мені говорять, я говорю, так, тобто я починаю розуміти їх, а сама майже мовчу. Попрацювавши в Польщі 3 місяці, Олена знову готує документи для виїзду. На цей раз до Німеччини. Там буде працювати доглядальницею. Страховка, запрошення і віза обійдуться їй приблизно в 2000 гривень. Головне – їхати до перевіреного працедавця, кажуть в агентстві. Буває таке, що підсаджується в путі чоловік і починає говорити, ой, да куди ти їдеш, да там так плохо, от я знаю, де добре. Не потрібно, як говориться, вестись на такі нюанси. Можна попасти в будь-яку неприємність. Приятную ситуацию. Начиная с того, что высаживается в поле и реально не знает даже куда потом идти. Найчастіше зі Східної України за кордон їдуть чоловіки 35-40 років. І тільки половина з них – мешканці великих міст. Більшість гастарбайтерів укладають контракти на півроку. Анастасія Клімович, Анна Бровко, Ігор Лукашов. Деталі.